Привіт, друзі! Ми сьогодні в гостях в справжнього козака Сергія. Сергій Коваль, майстер своєї справи. Сьогодні ми спробуємо виготовити справжню козацьку шаблюку. Якого саме типу будемо робити шаблю? Шабля типу турецького шамшир. Отже, друзі, до справи. Шабля для козака мала важливе значення, можна сказати, сакральне. Відносились вони до неї як до дружини. Називали її ненька-рідненька. Шаблі козаки здобували в основному в походах, в боях. Щоб виготовити шаблю, раніше метал був дефіцит. І цехи будувалися на місці, де добувалася руда, на руднях. Добували руду, виплавляли крицю, а потім вже виковували метал в полосу і робили клинки. Так як у нас мало було цехів по виготовленню шабель, то доставлялися заготовки із-за кордону. Ну а зараз почнемо процес виготовлення шаблі. В Україні вже не перше століття шабля є одним з найважливіших символів козацтва, традицій, пов'язаних з національними, визвольними та державотворчими процесами. Шабля завжди посідала визначне місце у свідомості українців, асоціюючись в першу чергу з козаком, захисником вітчизни. Оспівані великим Кобзарем як невід'ємний супутник українського лицаря, шабля фігурує у величезній кількості українських народних дум, поезій, прислів'ів та приказок. Чи можна уявити собі козака без коня, люльки, пістоля та шаблюки? Звісно, що ні. Саме шабля українських лицарів мала і має велике значення для нашої культури та нашої історії. Шабля берегла українського лицаря, якщо козак добре володів шаблею, а то й двома, перемогти його в бою було майже неможливо. Зате й козак до неї відповідно ставився, як до жіночки. Інколи називав сестрицею, берегинею. Її цінували навіть більше, ніж рушницю та пістоля. Які шаблі тримали в руках, захищаючи рідну землю, наші славетні пращури? Найточніший висновок можна зробити, проаналізувавши зразки шабель, знайдених при розкопках на полі Берестецької битви, українським археологом Ігорем Свєшніковим. Шаблі, знайдені там, абсолютно достовірні. Більшість знайдених шабель належить до так званого польсько-угорського типу, частина ординки. Крім того, аналіз музейних колекцій, в тому числі зображень, на тогочасних картинах показує, що в Україні набули поширення такі види шабель. Шаблі турецьких типів, в тому числі кіліч-шамшир. Шаблі польсько-угорського типу – карабелі, ординки, шаблі орла. Крім вказаних типів, козаки використовували і інші типи шабель, зокрема балканського походження – палаші. Аналіз зображень козаків на іконографічних творах показує, що шабля заможньої української шляхти була тих же типів, що й в простих козаків. Найбільша кількість – це турецька зброя, трохи менше польсько-угорського типу. Інша річ, що ці шаблі були оформлені на високому художньому рівні з застосуванням високовартісних матеріалів, коштовних прикрас та складних ремісничних технік. Козацька шабля – поняття, що об'єднує розмаїття типів цього різновиду зброї, поширених на українських землях. Конкретні екземпляри замовляли у майстрів, купували готовими, захоплювали як трофеї. В Україні шаблі вироблялися у Львові, Києві, Кам'янці-Подільському, Каневі, Конотопі, Переяславі, Чернігові, Черкасах та багатьох інших містах. Більшість козацьких шабель були східного та східноєвропейського зразків. Відсутність, власне, українських типів шабель пов'язана з недовговічністю та недостатнім розвитком української держави на той час.
Та це не завадило прославитися славетним козакам як найкращим воїнам свого часу, а шаблі як найхарактернішою та й найважливішою в їхніх руках зброєю. Оці хрестолики, ми їх із зжимаємо і плотніший метал. Чим плотніший він, тим він цей крепший, твердіший. І коли ми цей прокували, да, тут нерівномірна структура виходить. Тут плотніше, тут не так плотно. Через це треба зробити відпалювання або нормалізацію. Це нагріваємо увесь виріб до червоного кольору і даємо або охолоджуємо цьому у гарні, або засуваємо її, наприклад, за попіл. Бочка з попелом туди засунув, він повільно охолоджується. І тут нормалізується ця структура. Пропадають усі напруги, які при ковці виникли. Нормалізацію обов'язково треба перед загартуванням зробити, бо тоді неправильно загартується. І дуже поведе клинок. Його і так поведе, ні? Тоді ще дужче. І пробуємо загартувати. Чому ми закалюємо маслі? Масло повільніше охолоджує метал. Якщо ми беремо, наприклад, заготовку, нагріли і охолоджуємо в воді і в маслі, то вода забирає за секунду 600 градусів, а масло 180. І через це тут повільніше закалка. Це як закалка навіщо? Для того, щоб як фіксатор в цьому проявленні плівки отут уставив і зафіксував оце стан, той, який був на даний момент. Ми нагріли до певної температури, потім в охолоджувач вставляємо заготовку і у нас фіксується та структура металу, яка на даний момент тут була при нагріванні. Ми добивалися, щоб структура була дрібнозерниста. Так, перевіряємо надфіл. Коли надфіл плаває і не шкребе метал, а ось не закалена частина. Бачите? Видно, що м'якше. Тут плаває надфіл. А тут гризе. Тут м'якше, тут твердіше. Ми закалили. Тепер, щоб
щоб вона не лупнула в нас при ударі. Її потрібно відпустити. Нагріти її до 180 градусів. Спочатку ми зачистимо, щоб був білий метал, щоб нам видно було кольори мінливості. Всяких оцих шліфувальних знарядь багато. Раніше терпугом, ну, був вже камінь цей, але ж все одно кували до готової цілі, до готового виробу. Всі зазори, щоб там тільки трошки зачистити і все. А в наш час то старається кувати, ну, наприклад, взяли, можна і не кувати, взяти ресур, вирізати, щоб потім не проводити цю термічну обробку і все це. Роблять товщі, наприклад, щоб закалити, не так його поведе цей клинок, якщо він буде товщий. А потім оте лишнє зрізати. Ну, то буде як не справжнє. Виріб, якщо таким методом зроблений. Справжній, коли так дотримуються всіх технологій. Ну, шаблі що треба? Тут гострота само собою, да? Бойову кінцеві. А треба, щоб же воно в бою не зламалося. Витримала всі нагрузки. Безпечно, що при ударі ж буде йти на ізлом. І наші предки виготовляли раніше, ну, скажімо, мечі, ну і шаблі. В такому плані, що верх обух клинка був із м'якої сталі, а жало, бойовий кінець був із твердої сталі. Вони зварювалися докупи і получалося, як тут, як м'який метал, він не давав амортизував трохи і не давав ламатися клинку. Або робилися, якщо монолітна сталь, то робилися відпуски. Наприклад, обух робився, відпускався сильніше, а саме лезо, чим різав, то залишалося більш твердим. І тоді клинок такий був, не ламався. Провіряємо клинок на дефекти, тріщини. Прив'язуємо його за вірювочку, щоб він був у вільному висінні, і ударяємо. Дзвонить, значить, це не. Дзвоните, ще сталі, як такої не знали. Мечі були, б'ються, зігнувся, до коліна вирівняв і далі пішов. Ну, саме прогресивна це Азія. В Азії почали булатні, дамаські клинки виготовляти. Потім пізніше вже до нас, ще до нашої ери. Яке століття вже кувалися клинки із неоднорідної сталі. Метал, твердість трошки зменшиться, а в'язкість збільшиться. І він буде не такий хрупкий, не такий ламкий. Як слина буде відскакувати, йдемо.
Бачиш? Десь синьовою такою. Ще. Так уже не більше зробили. Ну сюди і треба, щоб було менше. Щось я заточу жало і попробую. Що кузнеці ж раніше боялись конкуренції і передавали тільки, наприклад, своїм близьким, там, синові, родичу якомусь, свої знання, щоб чужі не взнали і не викрили цього секрету. Вони там або виїжджали, або гинули, ну, різні були випадки. І цей секрет на віки пропадав. Потім опять відроджувалося. Це рівно, то легко зігнути, а ця кривизна не дає їй сильно згинатися. Так, заточую. Что ж, друзья, теперь попробуем проверить клинок на прочность. Сейчас мы попробуем перерубить стальной гвоздь. Пробуем. Пополам. Так что в облатунке панцирников можно рубать. Бач, коли прибрали окалину, ну, почистили трохи, то він ще краще зрозуміти. А як обробиться до близького, то так, то буде зовсім хорошо. Різниця між шаблею і мечем. Меч прямий, шабля загнута. Це для того, щоб робити в меча, виходить, рубальний тільки. Всі, ну, розсікає. Мечем, ти розсікаєш. А тут ще й різальний. Шабля в основному для вершника придумана була. Коли винайшли стремена, от ти скакаєш на коні, на стременах піднявся, шаблю підняв і оцим поступальним рухом розсікаєш супротивника. Ти його не рубаєш і ще й ріжеш. Більший ефект враження, чим від меча, да. Ну, якось так. Тепер доводимо її до бойової гостроти, щоб могла рубати гострим на камні.
майже гостро. Звенить. Пружинить. Гарда в нас була виготовлена заздалегідь, залишилося нам тільки змонтувати, прикріпити руків'я. Щічки тут із дуба, заклепки з латуні, ну змонтували, вийшло такий виріб. Тимчасово ми його нагострили, щоб випробувати, відчути дух бойової зброї. Ну, будемо випробувати. Ну ось, друзі, ми і завершили виготовлення справжньої козацької шаблюки. Ви знаєте, коли я тримаю її в руки, відчувається дуже потужна енергетика. І зараз ми її трішечки протестуємо. Але перед цим хочу вам сказати, що після зйомок цього відео ми її затупимо. Тому що це є сувенір, а не зброя. Але зараз повні бойові готовності. І сьогодні ми її трішечки протестуємо, перевіримо. І в цьому нам поможе мій побратим з Хортиці, брат-козак Палій. Здорово, братику! Здорово, брате! Ох, і гарне! Ох, шаблюка-сестриця! А в руці як тримається! Ну що, друзі, випробуємо нашу шаблюку! Що я хочу сказати? Цією шаблюкою я дуже задоволений. Це справжня мощ. Могутня козацька шабля. А як співає, братики?